Нову амбулаторію побудували в Девладовому. Медзаклад звели в центрі селища на місці старої аварійної будівлі. Туди завезли меблі та сучасне обладнання. Тепер у нових просторих кабінетах медики прийматимуть майже 6 тисяч мешканців. Мешканка Девладового Валентина Камушкіна вже відвідала нову амбулаторію. Ділиться, у медичному закладі сподобалося. Обійшла всі кабінети, дуже красиво, і квартири красиві, кабінети дуже красиві. Ну, таке, знаєте, натхнення. Хорошо, люди дуже ждуть і надіються, що все буде. Задоволена оновленням медзакладу і Наталія Баранова. Каже, раніше за меддопомогою доводилося звертатися до райцентру. Нова амбулаторія поруч із домом. Всі кабінети обладнані сучасним обладнанням, що ми можемо отримати медичну допомогу вже по-сучасному. Не їхати нам нікуди, ні в місто, ні в селище, ні в СМТ Софіївку. Все, всі будуть оказані послуги у нас тут на місці. У медичному закладі – кабінети для прийому пацієнтів, лабораторія, оглядова, процедурна і маніпуляційна. Придбали й сучасне медобладнання. В окремому крилі – двокімнатна квартира для родини сімейного лікаря. Тут великі світлі кабінети. Тут, я думаю, що зимою буде тепло. Зроблено все, що було і зимою тепло. І тут удобно. Кстати, до амбулаторії ще нам видали новий автомобіль. Нову амбулаторію звели на місці старої поліклініки, що була в аварійному стані. Будівлю утеплили, передбачили окремий вхід для дітей. В різних куточках регіону зводимо з нуля нові амбулаторії. Завершили будівництво амбулаторії в Девладівській громаді. Вже є меблі, обладнання, автомобіль. Вона зможе обслуговувати до 6 тисяч мешканців. Вони зможуть отримувати якісні медичні послуги, зробити щеплення, електрокардіограму, здати аналізи. Не потрібно буде їхати до міста, все поруч з домом. Амбулаторію звели за президентською програмою «Велике будівництво». Роботи – державним та обласним коштом. В'ячеслав Куліш, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий».